така особлива Одеса, по-вашому? Вона дуже сильно відрізняється, те ж саме, як і Пітер. Українська мова. На Заході всі спілкуються тільки українською. У нас все ж таки іноді лунає, ми називаємо її одеською. Чи варто всім сьогодні переходити і спілкуватися тільки українською? Ви людей не заставите. То, що родное, то родное. Ви спілкуєтесь українською? Я трошки розумію, але це не моє. А чому? Чому не ваше, як думаєте? Ну, тому що я думаю по-русски. А чому думаєте, це ж у нас Україна, Одеса, це також Україна? Опять же. Если вы вспомнитесь в историю, то из всех международных языков русский занимал шестое место. Какое место занимает украинский? Особенно, перше, бо це воно особенно в науке и тому подобных вещах. Ну, яке для вас место украинской мовы, державно? Как приезжаю в деревню и общаюсь с деревенскими, или операция привоз. А знаете хоть какой-то вирш украинской? Чи пісню? Вообще-то у меня была пятерка, но как только меня просили что-нибудь выучить, у меня сразу получались тройки, а то и хуже. Ми вам подаруємо сертифікат на вивчення української і англійської мови від Гончаренко центру, щоб ви не пішли без подарунків. I bet speak English. So you must speak better. Безкоштовно онлайн та офлайн. Не хочете? Не хочете вчити? Это не моє. На моем уровне я это знаю. Там, где нужно немножко пообщаться, ну, общаемся. Бережіться, хай все буде добре. Ну, а ви не курите, і щоб ваша красота не пропадала, глазки продовжали блестіти. Дякуємо.